На сьогоднішній урок виробниче навчання з'явилася ланка повному складу. У спецодягу маємо халати, маємо спецовочні рукавиці. Також у нас приготовлено робоче місце чисте, без ніяких зауважень. На сьогоднішньому уроці ми будемо продовжувати вивчати збирання і розбирання газорозподільного механізму, а також технічне обслуговування. Метою нашого сьогоднішнього уроку буде технічне обслуговування газорозподільного механізму двигуна D240. Значить, перед цим, як підійти до виконання нашого завдання, повторимо техніку безпеки. Перше, що ми повинні знати? Одяг повинен бути підібраний по розміру, зросту і бути акуратним. Друге, руки повинні бути сухими, не мокрими, не замасленими, тому що будуть випадати з рук інструменти. Робоче місце повинно бути прибране, без підтікань. Набір інструменту повинен бути справним, без забоїн і тріщин. При виконанні робіт учні повинні дотримувати зручного положення, що не приведе до передчасної втоми і незадовільного виконання робіт. Запуск робочого двигуна здійснювати за допомогою стартера. І основне прибирання робочого місця здійснюється за допомогою протягів, лопаток, скрипків, щіток тощо. Тепер ми перевіримо домашнє завдання. Скажіть, будь ласка, який тепловий зазор у клапанах двигуна D240? 0,25-0,30 мм. Молодець. Який порядок роботи циліндрів? 1,3-4,2. Якими інструментами регулюємо зазор в клапанах? Щупами. Щупами. Патріоти і ключом на 17. Молодці. Значить, на попередньому занятті ми і також по тракторах автомобілях ви вивчали будову газорозподільного механізму, а також на попередньому ланковому занятті ви розбирали і збирали газорозподільний механізм. А також підготували двигун до регулювання теплового зазору клапанів. На попередньому році ми розбирали і збирали газорозподільний механізм двигуна D240. Я хотів би, щоб Максим нам назвав технічні характеристики двигуна D240. Номінальна потужність 58-84 кВт, число циліндрів 4, розташування циліндрів рядне, порядок роботи циліндрів 1,3,4,2, діаметр циліндра 110 мм, літраж 4,75 літра, хід поршня 125 мм. Регулювання теплових зазорів у двигуні D240 починаємо в такому порядку. Знімаємо кришку клапанів за допомогою динамометричного ключа. Перевіряємо момент затяжки гайок головки до блока циліндрів. Робимо перевірку підтяжки гайок, стійок, осі, коромисел. При допомозі рожкового ключа розміром 27 здійснюємо провертання колін чутого вала двигуна за годинниковою стрілкою, перед тим відкрутивши щуп картера двигуна, за допомогою якого будемо визначати верхню мертву точку. Знаходження верхньої мертвої точки поршня першого циліндра здійснюємо в такому порядку. Прокручуючи колінвал, слідкуємо за коромислами клапанів першого циліндра. Необхідно, щоб спрацював спочатку випускний клапан, а за ним повинен спрацювати впускний клапан першого циліндра. За допомогою щупа вставлено в картер маховика визначаємо верхню мертву точку такти стиску першого циліндра. Знайшовши верхню мертву точку, регулюємо теплові зазори між
бойками коромислів і стержнями клапанів у першому циліндрі. Величина зазору повинна бути 0,25-0,30 мм для впускного і випускного клапанів. Регулювання здійснюємо за допомогою рожкового ключа для контргайки і викрутки для регулювального винта. Відпустивши контргайку, регулюємо величину зазора при допомозі викрутки. Щуп, який знаходиться між бойком коромисла і стержнем клапана, у відрегульованому стані повинен виходити із з'єднання з невеликим зусиллям. Перевірку зусилля здійснюємо, прокручуючи штовхач розподільного механізму. Відрегулювавши теплові зазори клапанів першого циліндра, переходимо на регулювання теплових зазорів третього циліндра. Для того, щоб приступити до цієї операції, необхідно провернути колінчатий вал двигуна на 180 градусів. Порядок регулювання зазорів у третьому циліндрі аналогічний операціям при регулюванні зазорів у першому циліндрі. Теплові зазори у двигуні регулюємо у слідуючому порядку роботи циліндрів. 1, 3, 4, 2. При цьому обов'язково після кожного циліндра, після регулювання кожного циліндра, провертаємо колінчатий вал на 180 градусів. Правильність регулювання клапанів провіряємо на працюючому двигуні після того, як завели. Оцінки сьогодні за врок. Діма – 8, Саша – 10, Максим – 10 і Толя – 8. Домашнє завдання – вивчити порядок регулювання теплового зазору клапана двигуна D240 і помилки наші, значить, нас було багато метушні, один одному допомагали, але це були моменти неправильного одівання ключа на гайки. А так взагалі наш урок пройшов на хорошому рівні. Отже, сьогодні на уроці ми навчалися практично регулювати тепловий зазор клапанів двигуна D240.